Вітаю глядачів на ТІВІ. Сьогодні в нашій студії працює народний депутат України Юрій Дерев'янко, один із лідерів руху «Нових сил». Вітаю вас, пане Юрію, в нашому місці і в нашій студії. Давайте почнемо з бюджету. Вчора прийнятий бюджет Верховною Радою проголосований. Баталії бюджетні, звісно, це завжди тривалий час займають. Сьогодні бюджет прийнятий, от, як на наш погляд, ніби і рано, да? Тобто, зазвичай це в грудні, а сьогодні ще листопад у нас на календарі. Ви, як безпосередній учасник процесу, чи голосували ви за бюджет? Якщо не голосували, то чому? І взагалі, от ваші враження і якісь, може, основні моменти, які б ви хотіли, на які б хотіли ви звернути увагу наших глядачів, от саме в бюджетному питанні. Яким буде бюджет на наступний рік? Ну, перше, я проти цього бюджету, я за нього не голосував. Я вважаю, що цей бюджет, він закріплює цю систему олігархічну, бандитську, корупційну і злодійську по відношенню до українців. Він закріплює механізми, якими, за допомогою яких гроші людей перекачуються в кишені олігархів. Я говорю про захмарні тарифи на газ, я говорю за захмарні тарифи на електроенергію, я говорю про те, що саме наші з вами гроші, які ми, як податки сплачуємо в бюджет, через бюджет потрапляють в кишеню олігархів, які нам впарюють, продають узаконено, значить, корупційно, за високими тарифами цей газ. Це перше, що робить цей бюджет. Друге, цей бюджет і закони, які йдуть разом з бюджетом, він збільшує податковий тиск на всю економіку і на підприємців. І це також сильно гальмує розвиток країни вперед, це гальмує розвиток економіки, і це абсолютно неприйнятно. Третє. Ви подивіться, що цей бюджет, як він сформований. І більшість видатків йде на правоохоронні органи, на силові структури, збільшуються видатки. І в той самий час дуже абсолютно незначно збільшуються витрати чи видатки, пов'язані з індексацією наших пенсій значить, чи мінімальної зарплати. Це так само дуже показово. І родзинка, знаєте, на цьому торті – це бюджет для Порошенка імені виборчої кампанії Порошенка. Тому що мільярд гривень, які зараз цим бюджетом заклали для Порошенка, щоб він нагороджував, значить, дітей здібних, студентів і таке інше. Це ніщо інше, як просто передвиборчий фонд Порошенка, який він хоче з державного бюджету витрачати для того, щоб піаритись перед виборами президента. І це не функції президента, це не притаманно президенту. Це такий хабар, отакий брутальний хабар Порошенко, для того, щоб він державні наші кошти, бюджетні кошти, кошти громадян України використовував для своєї передвиборчої кампанії. В той самий час ви бачили, що напередодні бюджету вже підписаний закон про те, щоб грабіжницьким чином оподатковувати людей, які розмитнювати мають автомобілі. І це не тільки стосується автомобілів з європейським реєстрацією, це стосується будь-якого українця, який хоче купити автомобіль. На новий автомобіль акцизи невеликі, а на автомобіль, який зараз люди можуть купити, яким там 7, 8, 10, 12 років, 13 і більше, просто захмарні акцизи, відповідно, кількість разів більші від кількості років, скільки є автомобілю. Якщо в 5 років, це в 5 разів більше. Якщо 10 років, 10 разів більше. Якщо в 13 років, 13 разів. Якщо 15, 15. І якраз оцих 950 мільйонів гривень, які вони заклали начебто в пенсійний фонд, а ви знаєте, що з пенсійного фонду в пенсійний фонд гроші завжди додаються з державного бюджету, з загального фонду. То якраз так з цифри співпадає, що президент вирішив, значить, обілетити і зняти, здерти цих 950 мільйонів з громадян України, які мають розмитнювати машини, наповнюючи пенсійний фонд, і не платити цей мільярд з загального фонду пенсійний, який платяться щорічно, а взяти собі на свій піар, на свою кампанію президентську. Оце так в двох словах, що це за бюджет. Мало того, коли ми говоримо про те, а чи діюча влада, чи діючі олігархи, які сьогодні цю систему цим бюджетом зміцнюють, зацікавлені в тому, щоб кожен з нас, кожен громадянин України менше споживав електричної енергії, менше споживав газу, щоб ми мали більше енергозаощадження і щоб ми більше грошей спрямовували на те, щоб утеплювати наші будинки? Ні, не зацікавлені. Тому що тільки там до півмільярда гривень виділяється на енергозаощадження.
А 55 мільярдів гривень виділяється на субсидії. А це, по суті, це ніяк не стимулює до економіки. А це наші з вами гроші, які їхню кишеню потрапляють. Тому мінімум мало б виділятися відсотків 10, мінімум, від цієї суми, для того, щоб швидко, дуже швидко утеплити всі будинки, для того, щоб менше споживати газу, менше споживати електроенергії, щоб було тепло в будинках, врешті-решт. І щоб люди розуміли, що ми не тільки менше витрачаємо наступний рік, а ми ще менше залежимо від Росії. А зараз політика така імітаційна. Тобто формально виділяється невеличка сума коштів, але явно недостатня і явно не така, яка би за там 3-4-5 років всіх українців зробила менш залежними від Росії. І зробила би більш заможними, хоча б тому, що вони менше грошей би виділяли і витрачали на ці здирницькі і бандитські тарифи, які зараз нав'язані. От це є бюджет. Тому я проти цього бюджету, я за нього не голосував. Я вважаю, що коли відбудуться перевибори в наступному році, то цей бюджет буде в багатьох моментах змінений. От, але це вже наступний рік. Пане Юрію, ви були у нашій студії отут прямо за цією стійкою в липні цього року. І тоді, власне, ми починали нашу розмову з тієї вашої замітки у Фейсбуку про те, що ви йдете в президенти. Сьогодні от листопад на дворі. Чи не змінили ви свою думку? Яка головна мотивація? Чому ви будете балотуватись на головний пост в країні? Я свою думку не тільки не змінив, я навпаки утвердився в тому, що це правильно робити і це треба робити. Треба пропонувати людям, українцям, альтернативу. Треба використовувати для всіх українців шанс наступного року перезавантажити всю абсолютну систему президента, парламент, уряд, генерального прокурора, абсолютно всіх тих посіпак, які сьогодні нав'язують от нам такі правила життя, гри, такий грабіж. Чому це треба робити? Тому що я проти того, щоб цю систему бандитську зберігати і олігархічну. Я проти того, щоб ми просто її там ремонтували штучно, щоб ми просто її зберігали в тому вигляді, як вона є, імітували реформи, а реально залазили глибше і глибше в кишені людей, вичавлювали, виштовхували людей за кордон працювати. Вже більше 7 мільйонів українців знаходиться за кордоном. Я за те, щоб це швидко міняти. І я зараз займаюся тим, що ми їздимо по всій країні, ми формуємо команду ідейних людей, які хочуть реальних змін, які хочуть, щоб оці олігархи, які сьогодні всіма центральними каналами володіють, і не тільки, цілими окремими галузями володіють економіки, які сьогодні формують і мають свої кишенькові фракції в парламенті, своїх чиновників, міністрів, заступників міністрів, прокурорів, суддів і інших поліцейських і всіх інших, щоб всі вони через вибори пішли геть з української політики, щоб вони через вибори зайняли те місце в українській політиці, яке займають будь-які великі, скажімо, там підприємців в демократичних країнах світу, які не впливають на процес, які впливають на процес в законний спосіб, а не в бандитський, корупційний чи олігархічний, які все треба поставити на своє місце. Я за те, щоб ми впровадили дуже швидкі зміни в економіці. Я за те, щоб ми впровадили дуже швидкі зміни в стосунках між державою і громадянином, щоб це була держава з сервісом, справжнім сервісом, тому що це наші з вами податки, ми платимо, і ми хочемо від держави отримати відповідні сервіси. Я за те, щоб ми могли впровадити елементи прямої демократії, коли через голосування, через електронне голосування, і це також одна із новацій, яку нам треба обов'язково зробити, яка в десятки разів дешевша за голосування існуюче сьогодні через бюлетні, через скриньки і все інше. І багато країн світу сьогодні використовують електронне голосування: США, Естонія, Швейцарія, Швеція і так далі. Країни щонайменше чверть століття йшли до цього. Це не буде так швидко. От є якісь важелі, щоб це все якось якомога швидше впроваджувати? Ви знаєте, коли ми кажемо про вони чверть століття йшли чи два століття йшли, не демократія розвивалася. Я хочу сказати, що всі країни всього світу, коли з'явився досягнення науково-технічного прогресу, комп'ютери, комп'ютеризація і інформатизація, то всі країни опановували цей процес приблизно однаково. Тобто за останні 20-30 років комп'ютери з'явилися у всіх країнах. І ті, які 20 років демократію будували, ті, які 200 років демократію будували. Тому нові технології, які нам сьогодні з вами дають можливість транслювати наш ефір, які дають нам можливість сьогодні обчислювати складні дані, які дають нам можливість захищати наші дані, вони можуть бути опановані усіма країнами. Тому ми говоримо про те, що ми хочемо
хочемо, і щоб нові технології, коли ми говоримо про електронне голосування, коли ми говоримо про захист прав власності, коли ми говоримо про багато інших речей, були якнайшвидше впроваджені в Україні. І для цього нам не потрібно 200 років будувати демократію. Для цього нам мати треба політичну волю і конкретні наміри це зробити тій команді, яка навколо цих ідей об'єднується, формується і точно хоче це зробити. Мало того, коли ми говоримо про економіку, там та сама історія. Ми сьогодні за 20 років маємо повністю все монополізоване, все олігархізоване, повністю все. І ми потім жаліємося, чому на світло ми платимо за світло такі космічні ціни, за газ. Тому що монополія на монополії і люди, які представниками є цих олігархів, вони сьогодні здійснюють державну політику в цій сфері. І з точки зору того, як вона має розвиватися, і з точки зору того, чи здійснюється концентрація надмірна, тобто антимонопольний комітет також не контролюють, і правоохоронні органи, і судові органи. Послухайте, це все коло треба розірвати. Яким чином? Реальна конкуренція в цих сферах, реальне залучення тих людей, які тих величезних компаній, які є світовим іменем, які можуть видобувати нафту і газ і конкурувати. Ну, Shell пішла з України, ви ж знаєте. Shell пішла з України, тому що створили такі умови для роботи, які є неприйнятні. Тому ми говоримо про те, що в нас мають бути найкращі умови податкові, у нас мають бути найкращі умови інвестиційні, найкращі умови, які захищають право власності. І це те, що я пропоную зробити в найшвидший час. Це те, що я пропоную зробити в частині економічній. І в результаті ми будемо мати нові можливості для підприємця, нові можливості для українця, який буде мати в Україні роботу, який буде мати високу зарплату в Україні. Тому що Україна є частиною Європи. І Україна – це найкраща для наших сусідів країна для інвестицій. Але при одній умові, що ми реально зробимо однакові прозорі правила гри, зменшимо податковий тиск на економіку з 43% до 30%, те, що я пропоную. До речі, в цьому державному бюджеті вони ще збільшують податковий тиск. Вони взагалі не розуміють, що чим вони сильніше податково тиснуть на економіку, тим менші темпи зростання економіки. Безумовно. Це абсолютно аксіома. Тому наша позиція – це 30% максимального фіскального тиску на ВВП, це можливість мати рівні, прості правила оподаткування, це можливість, захищаючи право власності, коли судді, українські судді, які в першій інстанції взагалі будуть обиратися людьми, але коли судді, якщо вони двічі в рік прийняли рішення, яке скасоване Європейським судом з прав людини, вони взагалі втрачають свою посаду. Коли вони будуть використовувати практику Європейського суду з прав людини в щоденній своїй практиці, і в першій інстанції, в апеляції, в касації. Коли ми будемо мати реальне правосуддя в Україні, а не профанацію імені Порошенка, яка сьогодні делегується, як диригентською паличкою, диригується з адміністрації президента, тоді це найкращі умови і гроші, інвестиції, робочі місця, високі зарплати в Україні будуть дуже швидко. Це перший крок дуже важливий, який усуває важелі економічного впливу олігархії на всю економіку і на державу. Другий крок – це дійсно технології, це інтернет скрізь, це безкоштовний інтернет на перші там, 3-5 років для українців, високошвидкісний інтернет. Чому? Тому що це з нами наші з вами сервіси, які ми маємо отримувати через комп'ютер, через наші смартфони, через будь-що. І лікар вам потрібний, пенсійний фонд вам потрібний, та сама субсидія вам потрібна, чи вам потрібно в навчальний заклад кудись документи передати, чи вам, можливо, потрібний обленерго чи облгаз. Будь ласка, ви нікуди не ходите. Ви спокійно замовили послугу, отримали цю послугу. Чиновник з того боку розуміє, що він є для вас менеджером, який цей сервіс надає, який дуже добре підконтрольний, тому що видно, як він швидко рішення приймає, якщо йому треба рішення це прийняти, і нічого ніде не губиться. Це ті елементи держави як сервісу, які будуть впроваджені дуже швидко. І це ті елементи цифрової держави, які ми точно впровадимо для того, щоб не тільки вбити дрібну корупцію, для того, щоб людям зекономити час, зекономити нерви, зекономити гроші, для того, щоб люди могли відчути, що вони дійсно є замовниками цих послуг, що вони дійсно є платниками грошей, податків, за які всі державні інституції функціонують. Далі, коли ми говоримо про їхню модель так званого формування влади, так вона дуже примітивна і дуже проста. В зв'язку з тим, що вони нам весь час розказували, що вибори – це дуже дорого, і що вибори треба проводити як можна рідше, ми бачимо, що вся країна завішена бордами, ми бачимо, що сьогодні вкидаються сотні мільйонів доларів для того, щоб просунути тих чи інших кандидатів. І ми бачимо те, що раз в 5 років нас намагаються черговий раз обманути.
Тому наша пропозиція дуже проста. Це можливість голосувати частіше, значно частіше, чим раз в 5 років. Це можливість голосувати дешевше через наш електронний кабінет, через ваш електронний кабінет. Це коли ви зайшли, проголосували і можете відкликати міністра, депутата, місцевого чиновника, можете визначити пріоритет для місцевої ради, для міської ради, наприклад, чи обласної, можете ініціювати якісь питання. Тобто ми говоримо про те, що тоді втрачається сенс продавати посади, тоді втрачається сенс в тому, що якщо той чи інший олігарх зробить свого міністра, робить свого якогось чиновника чи свого прокурора, який просто зловживає своєю посадою, але формально до нього неможливо придратися, але люди розуміють, що він займається проштовхуванням не тих інтересів, працює не на громаду, не на людей, а буквально на одного чи двох своїх власників. Так? Люди зможуть просто їх відкликати. І відкликати, відправити відставку. І обрати на посаду ту людину, яка буде дійсно працювати як менеджер, як людина, яка буде в інтересах великого кола людей здійснювати цю роботу. Це вбиває всякий сенс отоді оцих мільйонних вкидувань грошей для того, щоб контролювати владу, для того, щоб контролювати кожного з нас, для того, щоб впливати на нашу долю. Тому я вважаю, що елемент прямої демократії через цифрову державу, через електронне голосування, яке може бути і буде в десятки разів дешевше, це той важливий важіль впливу, коли ми з вами можемо повернути контроль за тими людьми, яких ми висуваємо, делегуємо, підтримуємо. Так, хочеш ти працювати на цю посаду, йди. Ти готовий дійсно, чесно відстоювати інтереси людей, які тебе висувають? Так, будь ласка. Але якщо ти робиш інакше, якщо ти робиш зовсім не те, що треба, будь готовий, що тебе люди просто відкличуть і буде інша людина на твоєму місці працювати. Це дуже добре, коли людина приходить з новими ідеями, да? Коли вона йде в владу не просто, щоб там любити себе у владі і пишатись собою, да? А пропонує якісь ідеї розвитку. Але ви розумієте, мабуть, краще, ніж я, що це буде величезний спротив системи. От, враховуючи те, що ви назвали, олігархічна система, мільйонні гроші, суми грошей закидані в борди, да? Це не реформована суддівська система, прокуратура також. Ну, тобто ціла купа проблем і ціла купа спротиву, яка на вас навалиться. От, все-таки, щоб говорити такі речі, да, безумовно, дуже важливі для України, за вами має бути стояти така команда потужних таких же однодумців. От, як ви підбираєте людей в свою команду, людей змін, да? От рух нових сил. І ну, наскільки от сьогодні ця команда дійсно потужна і готова от виконувати все те, про що ви сьогодні говорите? Ви знаєте, команда збільшується кожен день. І ми бачимо, що коли ми більше і більше спілкуємося з людьми, пояснюємо, за що ми, і пояснюємо про те, що ці всі речі можна впровадити в життя, це дійсно людей зацікавлює. І я вважаю, що ми не повинні думати, що від нас нічого не залежить, а що олігархи зроблять так, як вони хочуть. Це їхня парадигма, це вони так хочуть. Але врешті-решт голосують українці. Вибори – це єдиний день, коли дійсно є демократія. Так, голосують українці. І п'ята стаття Конституції дуже чітко каже, що джерело влади є український народ. Є народ, який здійснює безпосередньо або через органи державної чи місцевої влади. Так от, коли ми кажемо про безпосереднє здійснення свого волевиявлення, то це якраз головне, тому що люди мають визначитись, або ми хочемо цю олігархію поставити на місце і перестати від неї залежати, або ми далі продовжуємо жити в такому форматі, як ми живемо зараз. Тому мені здається, що вже за останні 4 роки всі зрозуміли, що нам важливо не тільки мати європейський курс, щоб принципово було важливо, що ми вибороли і ми отримали цей європейський курс, але ми не отримали зміну системи. Олігархи, як тоді обслуговували Януковича і проросійський курс, вони зараз спокійно підлаштувалися під іншу історію. Під іншу історію. І їхня ціль дуже проста – контролювати владу, мати важелі для монополії, для грабування українців. І вони не хочуть їх втрачати. Тому наша пропозиція якраз в тому полягає, що це все в них забрати. І поставити все на своє місце, як працює це в Європі, до речі, в багатьох інших країнах. Немає домінанти там тих людей, які мають там мільярд чи два чи три. Ні. Вони, якщо порушують закон, не сідають в тюрму. Манафорт, який є другом президента Трампа, дуже швидко відбулося розслідування в Сполучених Штатах Америки за півроку. І на 80 років його посадили в тюрьму. Уявляєте? Уявіть собі ситуацію таку в Україні, що кращий друг президента за півроку попав під розслідування, його посадили на 80 років у в'язницю. Так от, я вам хочу сказати, що це абсолютно нереальні речі. І саме таку систему з такими правилами, коли немає значення, хто ти, немає значення, ти друг президента, чи ти президент,
І я запевняю, що якщо, наприклад, Трамп захоче захищати Манафорта, чи впливати на слідство, чи впливати на суддів і таке інше, він зразу отримує в Конгресі і в Сенаті імпічмент миттєво. Тому що це є важливі баланси для демократії, для того, щоб система працювала правильно. І саме такі речі ми точно маємо проводити в Україні. Тому, коли ми говоримо про команду, ми говоримо про об'єднання навколо ідей, конкретних кроків, людей, які хочуть так само мати такі правила гри в Україні. І ми повинні тут дуже чітко розуміти, що це шанс наступний рік. Наступний рік – це вибори президента, це вибори парламенту, це фактично зміна всієї влади. Всієї. От буквально кожного. Будь-якого чиновника ви можете назвати, і цей чиновник точно може бути змінений. Чому? Тому що президент і парламент формує повністю уряд весь, прем'єр-міністра, всіх міністрів, всіх чиновників по всій вертикалі, аж до районної державної адміністрації, всіх силовиків, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки. Абсолютно всіх директорів державних підприємств, які є в віддані того чи іншого міністерства. Тобто, ми говоримо про те, що наступний рік для українців вирішальний. Якщо українці більше і більше і більше це усвідомлюють і розуміють, що ми можемо мати альтернативу, не зберігати цю систему, не думати, хто нею буде краще нам гайки закручувати, хто з посмішкою, хто по-новому, хто по-старому, хто там ще з вилами, хто без вил, хто ще якось буде нам закручувати гайки в цій системі. Ні, ми систему цю хочемо геть поміняти повністю. Тому що я вважаю, що ми достатньо вже така зріла нація, яка розуміє, що середній клас, особливо ті люди, які багато працюють, які мають добру освіту, розуміють, що так не можна. Так не можна, тому що система ця сама себе знищує і складає величезні ризики для державності, для взагалі здатності країни себе захистити. І Україна стає слабкою в результаті. Українці їдуть за кордон, українці втрачають надію, українці втрачають віру в свою країну. Це дуже зле. Тому ми маємо це вернути в іншому напрямку. Ми маємо зробити Україну номер один в Європі. Ми маємо зробити Україну, яка буде розвиватися. І в нас всі шанси для цього є. Вона за буквально 2-3 роки буде мати темпи розвитку номер один в Європі. А з темпами такими розвитку через ще невеликий проміжок часу вона реально буде ставати країною номер один. І це все реально зробити. Тому якщо українці поділяють такі погляди, ми формуємо команди, ми запрошуємо людей, запрошуємо в кожній області, в кожному місті таких людей. Тому що ці люди, які поділяють ці наші погляди, вони також повинні бути готові взяти на себе частину відповідальності. І сказати, так, ми готові піти в міську раду, ми готові піти. Ну, може, не всі, але хтось з нас готовий піти в міську раду, в обласну раду, там, в раду об'єднаної територіальної громади, в Верховну раду, врешті-решт. Чому? Тому що нам їх треба звідти всіх викинути. Але не просто викинути їх там фізично, а викинути, замінивши хорошими людьми, замінивши тими точно людьми, які точно хочуть це все впровадити, які точно хочуть це реалізувати. Тоді це є сила, яку неможливо подолати. Це є сила, проти якої неможливо нічого протипоставити. Мало того, коли це ще сила підкріплена кращими знаннями, підкріплена кращими технологіями, підкріплена тими досягненнями прогресу, які є сьогодні у нас в наявності, ми можемо їх використовувати. Послухайте, це зупинити неможливо. Тому саме таких людей ми гуртуємо, об'єднуємо і запрошуємо. І я вважаю, що ми точно маємо перемогти. Дякую. Мені дуже подобається ваш оптимізм і ваша модель ідеальної України. Але щоб Україна стала реально ідеальною, треба, звісно, не тільки мріяти, а ще й діяти. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії працював Юрій Дерев'янко, народний депутат України, один із лідерів руху нових сил. Дякуємо за увагу і залишайтесь на телеканалі АТВ.